Поки розберемося з авіаційною складовою, на зв'язку з нами авіаційний експерт Валерій Романенко. Він провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, здравствуйте. Наше вітання. Вітаю вас, бо доброго дня, не повертається язик сказати. Да, ви певно, що бачили більше фото і відео, ніж бачили ми. Що ви там бачите і чи вас запросили, можливо, чи планують запросити в ту когорту експертів, які допомагатимуть розслідувати цю трагедію? Та Боже борони, значить, ну нащо мене? Значить, там досить буде фахівців, які зможуть дослідити причини цієї катастрофи, причому фахівців висококласних, які брали участь напевне в багатьох таких розслідуваннях, в тому самому Ірані, в інших випадках. Значить, і крім того, до цієї комісії ще мають запросити двох французьких представників: виробника гелікоптеру, це Єврокоптер, концерн Єврокоптер, і виробника двигунів, на про всяк випадок, якщо будуть сумніви в роботоздатності двигуна, це фірма Турбомека. Якось так. І зараз взагалі робити якісь припущення з чого того, хоча б до попередніх висновків комісії, робити якісь припущення по причині, про причини, це лише роздмухувати якісь, значить, такі, ну, BBC, баба-бабі сказали. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, вам знайомий цей тип гвинтокрилів суперпуми, який ви зараз бачите на своїх екранах? Ну, якби ви мені трішечки раніше повідомили, що не маєте фото, я б надіслав. Це у вас Національна гвардія, а я кілька разів був на, власне, льотній підготовці складу ДСНС. От того ми, пане Валерію, вас і любимо включати, бо саме ми так вам показуємо фото, а ви кажете, що це фото не від того. А давайте, може, розкажете нам, що там за проблема була саме з тим гелікоптером, так? Так, тим типом гелікоптерів «Суперпума». Або ж там ще й була саме з таким типом гелікоптерів. У 2009 році біля берегів Шотландії авіатроща загинуло 14 людей. І сказали, що там раптом може втрачати керування цей гелікоптер і втрачати гвинт. Розкажете? Ну так, да, значить, наприклад, в квітні 16-го року в Норвегії, власне, відірвався гвинт. Ну і самі розумієте, що відбувається після цього з гелікоптером. Він падає як камінь з тієї висоти, на якій він летів. Значить, ну, от такі проблеми. І, до речі, ми отримали ці гелікоптери не нові, не прямо з виробничої лінійки заводу. Да? Ми отримали їх після ремонту, якраз після оцього інциденту. У нас інцидент був 16-го року. Негайно були розпочаті роботи по посиленню цього вузла, власне, вала з редуктора на несучий гвинт. От. І ці гелікоптери майже рік стояли на приколі, а потім, значить, ми отримали, закупили їх за, скажімо прямо, за зниженою ціною, закупили для нашого Міністерства внутрішніх справ. Пане Валерію, виправте мене, але мені чомусь завжди здавалося, що навіть після там ремонту, відновлення, будь-які речі, вони, можливо, навіть є більш надійними, оскільки всі вузли проходять повторну перевірку, аніж ті, які випущені щойно з конвеєра. Виправте, якщо я не правий. Ну, звичайно, будь-який гелікоптер має дитячі хвороби, але серійне виробництво його почалося ще приблизно там наприкінці 2000-х років. От, тобто вже його достатньо дослідили. А бувають такі, значить, я не знаю, як це, значить, українською, усталосне повріждення, тріщини, втомлюваність металу. Може це бути причиною. І взагалі ще невідомо, взагалі, з якої причини впав цей гелікоптер. Це може бути, ну, оприлюднено три версії, да? Значить, так. Одна з трьох, технічна, лише одна, технічна несправність, лише одна з них. А дайте нам ширше, що значить лише одна з них? Ну, інші версії, може бути помилка пілотів, може бути, значить, на це накладається. Ну, от бачите, от ротор, ви бачите, тільки що показували ротор. Бачите, оцей такий великий круг? Так. Угу. Так, це якраз круг над ротором. Тобто ротор разом з гелікоптером. Якщо я... Стоп, вибачте, я тут не бачу. Треба роздивитися, на жаль, я тут... А ми зараз, ну, ще раз, ми повторно будемо показувати це відео. Так, і попросимо режисерів паузу зробити. Так, ми будемо повторно показувати це відео. Так. Угу. Так, якщо ротор окремо, гелікоптер окремо, то тут можна і, як кажуть, до бабки не ходити, тут все зрозуміло. Якщо разом, о, зараз ще раз показують. Та ні, вони разом.
Так що це не Пане та Валерію, річ. розкажіть нам все, що вам зрозуміло. Ротор я би тут показати, він на під'їзді лежить. Так. І такий кружок, характерний для нього кружок, біля першого зліва вікна. Угу. І що це означає? Ну, це означає, що інша причина – не відрив ротора гелікоптера, не та, що була в Норвегії. Тобто, угу. Дійсно, відбулося підсилення конструкції, і ця причина вже не є, ця, значить, несправність вже, можливо, несправність вже не є причиною, значить, падіння цього гелікоптера. Угу. Чи можемо ми списувати це на туман? Чи був він настільки щільним, що міг, власне, завадити виконувати якісно політ? От зараз показують ротор, і оцей колпак, характерний колпак, по якому можна пізнати цей гелікоптер. Значить, будь ласка, повторіть питання. Так, чи можна списувати на туман? Тому що перша версія була – сильний туман. Ну, як вам сказати, звичайно, можна, бо є, але все ж таки, якщо екіпаж вилетів, то, значить, огляд був, відповідав можливостям цього гелікоптера. Хоча гелікоптер має тут дуже серйозне навігаційне обладнання і має висотоміри, вони добре видні, значить, там на фотографіях знизу. І, вибачте, в мене сьогодні розривається телефон, і я... Да. Значить, має висотомір, має навігаційне обладнання, але все ж таки зараз війна, зараз трасу могли прокласти і дозволити виліт в таких складних умовах. Пане Валерію, скажіть, перебуваючи на такій висоті, на якій перебував цей гвинтокрил, розуміємо, що сьогодні в умовах війни гелікоптери пересуваються максимально низько, наскільки це можливо. А наскільки великий був час на визначення у пілотів, на вашу думку, визначення у пілотів, куди спрямувати, якщо потенційно були проблеми ще під час польоту, так, у гелікоптера, куди його спрямувати? Це час секунди, мілісекунди, хвилини? Ну, час був, якщо з ротором все в порядку, то гелікоптер міг приземлитися на авторотації, якщо в нього було хоча б 400 метрів висоти. Зрозуміло. Скільки часу можуть розслідувати цю трагедію? Чи є встановлені терміни для того, щоб розуміти, коли чекати результатів? Ну, попередні висновки комісія може зробити найближчим часом. Попередні. Да, значить, а серйозні висновки – це, мабуть, ну, не менше там кількох тижнів, місяця. І, до речі, я ще ж сказав, що мають прибути французькі фахівці, якщо виясниться, що це технічна проблема. Дякуємо вам, Спасибо. Пане Валерію. Валерій Романенко, авіаційний експерт, який просто і доступно розказує про те, що там всередині літаків і гелікоптерів, того, що ми не бачимо, і виправляє нас. Спасибі вам за це.